і безпосередньо про конфігурацію наших сил протиповітряної оборони будемо говорити з Костянтином Криволапом, авіаекспертом. Пане Костянтине, вам просте питання. От зараз до нас звернулися зенітники. Чому не вистачає державних ресурсів на вантажівки, які привозять БК, на снаряди, попри зарубіжну допомогу? Чому це все має відбуватися ось так? Тому що війна – це надзвичайно дорого, а ворог у нас великий? Ну, це само собою, ворог великий, і війна там витребує багато грошей. Але ж треба розуміти, що відносини, що стосуються з нашими партнерами, вони нам не передають гроші на автівки, на снаряди, на ракети, на літаки. Вони нам передають в рамках військової допомоги безкоштовно оці всі речі. А все інше ми розвиток БПЛА, розвиток наших галузей промисловості, які треба підтримувати, розвивати, піднімати ракетний комплекс і таке інше. Це все за рахунок нашого бюджету, військового бюджету. Він обмежений, він у нас великий, але обмежений. Тому треба якомога більше допомагати нашим хлопцям, коли вони там конкретні питання задають і кажуть, нам треба зараз це. Дурних питань там нема. Там не просять там щось, червону ікру, червоне вино. Це там точно. Просять конкретні речі, які треба саме для того, щоб виконувати свій конституційний обов'язок. Я дякую всім, хто донатить. Вже зараз на банці 30 тисяч гривень. Ми сказали, що планка трохи більше 200 тисяч і більша частина суми, вона вже зібрана. Будь ласка, долучайтеся, поки ми говоримо з паном Костянтином. Пане Костянтине, стежу за вашими появами в інших медіа, і ви нещодавно сказали, що Російська Федерація змушена ховати літаки. А чи настільки вони налякані періодичними прильотами наших БПЛА? Вони ж потужний ворог, вони подають себе всередині країни, що вони просто неймовірно стійкі. Але виходить, ні, літаки ховають. Розкажіть, будь ласка, про наш останній БПЛА, який долетів на 1800 кілометрів. Ну, по-перше, мені дуже, я не знаю, як відноситись до того, що ви за мною стежите. Я не знаю. А по-друге, це я не знаю, який БПЛА полетів, тому що у нас в лінійці літаків БПЛА, які можуть долати такі відстані, там 2-2,5 тисячі кілометрів, 3 тисячі кілометрів навіть, у нас їх там 5 чи 6 моделей. І яка саме була задіяна в цьому випадку, я, чесно кажучи, не знаю. Тому що по кожній базі, а це ж треба було зробити удар, Оленія, Дягілєва, Енгельс, треба було одночасно нанести удар, нанести ураження. Причому дуже хотіли ж зробити так, щоб там за добу до цього полетів Іл-76, привіз ракети Х-101, якими вони споряджали Ту-95. І хотіли все цю компанію застати і бахнути дуже добре. Але ну, літають наші БПЛА ну, не дуже швидко, ну, на жаль. І росіяни встигли піднятися в небо. І те, що ми їх змусили піднятися, це ну, дуже, дуже такий ляпас по морді. І навіть один там не встиг злітати в Оленьї, тут 22-й, М-3. Його там накрило. Там ще інше ураження. Але головне те, що ми їх змусили піднятися і змусили політіти на аеродром не так близько до України, подальше. Воркута, аеродром Совєтський. Сама назва така гарнесенька. Да? Він з 50-х років був там заморожений в прямому і в переносному сенсі. І оце його знову вирішили використати. Тому що все, що ближче, і я думаю, що це нормальний діаметр санітарного коридору. 2,5 тисячі до Воркути, Воркуту бити не будемо. Ну, і, взагалі. А зараз, може, і будемо, якщо там будуть літаки. А от потім не будемо. От санітарний коридор питає, там скільки кілометрів? 100, 200, 300. Та я думаю, там 2,5 тисячі, це буде нормально. Тому що іншими засобами, вони тими ж самими крилатими ракетами, можуть навіть з такої відстані нас діставати. Тому що
Пане Костянтине, трошки вас перерву. Дякую людям, які донатять. QR-коди, номер картки для зенітно-ракетного підрозділу. Хочемо закрити збір на вантажівку. Хлопці зібрали 630 тисяч. Нам треба дотиснути ту суму, яка буде перевозити безпосередньо ті боєкомплекти, які збивають все, що летить в небі над Україною. Дякую вам за 80 тисяч, які вже є. Давайте старатися далі. Після розмови з Костянтином Криволапом я зроблю це теж, тому що постійно, коли ми закликаємо донатити вас, ми робимо це самі. А тут, тим більш, хлопці зібрали вже більшу частину суми. Хлопці, які захищають небо над нами, вони безпосередньо турбуються і про автівки, якими мають користуватися. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, наскільки сама система ППО і всі конфігурації, які існують, можуть безкінечно розвиватися? Тому що вчора в нашому ефірі був військовий, і він сказав, щодо БПЛА, ми надзвичайно сильні. Бомбери, FPV, великі крила. А от щодо розвідувальних БПЛА, їхні зали Орлани, вони почали розвивати, вони дошкуляють так страшенно, але вони почали розвивати їх з 19-го року. Ясно, пізно вже зараз казати, чому ми не розвивали. Але зараз синхронно. Це лише питання ресурсу, щоб ми теж і цю галузь розвідувальних БПЛА вивели на певний вищий рівень, ніж є на зараз. Головна проблема стосовно наших БПЛА – це можливості Міністерства оборони їх викупати. Значна кількість БПЛА, які достаються до фронту, це за рахунок благодійних фондів і за рахунок бойових частин, які саме це викупають. Отака, ну, не вистачає нам грошей, давайте будемо об'єктивні, тому треба допомагати. Да? Якщо б ці гроші були, у нас виробників тільки малого середнього радіусу, особливо малого, там десь близько 300 компаній, які займаються виробництвом БПЛА. А ті, що працюють на середній і на більшій дальності, їх там близько 100 компаній, які задіяні у всіх цих процесах. Тому проблема не в тому, що ми не можемо. У нас дуже гарні розвідники. Вони можуть працювати, нам не вистачає грошей, щоб їх купувати. Що стосується зали Орлана і Суперкама, це дійсно розвивалися ці технології, вони особливо там, те, що стосується зали і ланцета, це так званий Олександр Захаров, це його компанія «Зала», так, яка продала частину акцій концерну Калашникова, вкладали великі інвестиції в R&D, Калашников взяв на себе виконання самої продукції, а саму зборку робить зала. Так от, вони ще з 2003 року займалися експортними поставками. Він бувший чемпіон Росії по авіамоделізму. Тобто він в темі, він розумна людина, він вміє це робити. Зрозуміло. Душний розвиток. Нам треба це теж спиратись на фахівців, і я вам скажу, що в основному по БПЛА ми їх обганяємо. Вони обганяємо, так, і про це кажуть всі військові. Я тут довіряю і вам, хоч вас трошки накалякало, що я за вами стежу, але у нас не так багато експертів. Я зрозуміла, знайшли ми з вами місце трошки для сміху, говорячи про серйозну тему. Я дякую всім, хто донатив на зенітно-ракетний підрозділ, поки ви слухали Костянтина Криволапа, авіаексперта.